Ви дивитесь «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». На війні з окупантами загинув лучанин. Гатили з артилерії та авіації. Окупанти знову обстріляли Україну. СБУ затримала коригувальників удару по Києву 21 вересня. Їм загрожує довічне ув'язнення. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 27 вересня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні з окупантами загинув лучанин Юрій Петровський. 1977 року народження. Воїн проходив військову службу за контрактом з 11 вересня 2019 року. На посаді техніка обслуговування радіоелектронного обладнання інженерно-авіаційної служби авіаційної ескадрильї військової частини. Герой загинув 25 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у місті Миколаїв. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. Біля Луцька мотоцикліст збив 4-річну дівчинку. За інформацією Нацполіції, інцидент трапився 26 вересня на вулиці Підгайна у селі Гаражджа. Встановлено, що 16-річний мотоцикліст допустив наїзд на 4-річну дівчинку, яка переходила дорогу. У результаті дитину із тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Водій не постраждав. На місці працювала слідчо-оперативна група. У Луцьку нетвереза водійка запропонувала правоохоронцям хабар. Про це повідомили на фейсбук-сторінці патрульної поліції Волинської області. Так, ввечері 26 вересня близько 22:00 на вулиці Данчина патрульні помітили, що автомобіль Hyundai рухався без увімкненого ближнього світла фар. Коли інспектори зупинили авто, то виявили, що за кермом перебуває 48-річна водійка з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Жінка відмовилася проходити освідування та просила патрульних, так би мовити, вирішити ситуацію між собою. Громадянку неодноразово попередили про кримінальну відповідальність, однак це її не зупинило. Вона поклала 4 купюри по 1000 гривень. Тож на місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу. НАБУ і САП завершили розслідування за підозрою екс-директора державного підприємства «Волиньторф» і керівника приватної компанії у заволодінні майже 6 мільйонами гривень коштів цього ДП. Як повідомили у відомстві, наприкінці 2013-го, початку 2014 року тогочасний директор «Волиньторфу» уклав договори на купівлю на понад 5,6 мільйонів гривень цінних паперів за кошти очолюваного ним підприємства. У день купівлі керівник підприємства перепродав ці папери приватній компанії. Врешті-решт, кошти держпідприємство так і не отримало. В результаті йому завдано мільйонні збитки. Нині екс-директору ДП і керівнику приватної компанії повідомили про підозру. Уродженець одного із сіл, що на Ковальщині, майже 10 років гвалтував рідну неповнолітню доньку. Вона від нього завагітніла. Чоловіка оголосили у міжнародний розшук. Як повідомляє «Ковальмедіа» із ухвали Ковальського міськрайонного суду, відомо, що раніше несудимого чоловіка підозрюють у тому, що впродовж 2013-2019 років за місцем проживання він задовольняв свою статеву пристрасть неприродним способом з малолітньою донькою, використовуючи її безпорадний стан. Відомо також, що негідник вчиняв дії сексуального характеру відносно рідної доньки, незалежно від її добровільної згоди. І протягом 2019 та 2021 років, коли дівчинка ще не досягла 14-річного віку. На судовому засіданні стало відомо, що дівчина разом з матір'ю у серпні 2023 року
повернулась з Білорусі в Україну, де на вимогу батька мала звернутися за медичною допомогою для переривання вагітності. Допитана неповнолітня підтвердила, що вагітна від свого батька. 13 вересня 2023 року ґвалтівник був оголошений у міжнародний розшук. У Луцьку чоловік до стелі завалив свою квартиру сміттям. За інформацією муніципальної варти, до департаменту звернулися мешканці будинку, що на вулиці Домни-Гордіюк, 31. Люди нарікають, що жити у будинку стало практично неможливо через жахливий сморід та антисанітарію в одній із квартир. А все завдяки їхньому сусіду. Мешканець квартири зносить до помешкання побутове сміття, недоїдки, пляшки та інший непотріб. Через постійні скарги лучан комунальники організували прибирання загарашченої квартири та вивезення сміття. Нині очищення квартири триває. І до загальноукраїнських новин. У ніч проти 27 вересня окупанти обстріляли Україну. Як інформує голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, знову під ударом російської армії була Нікопольщина. Вночі ворог гатив з важкої артилерії по Мирівській громаді і самому Нікополю. Постраждали дві людини – чоловіки 44 та 68 років. Обидва у лікарні в стані середньої тяжкості. Також зайнялася двоповерхова будівля. Вогонь рятувальники приборкали. Пошкоджене приватне підприємство. Понівечені 4 господарські споруди. Одна з них знищена вщент. Побиті 6 приватних будинків, авто, газогони та лінія електропередач. Також вранці 27 вересня російська армія вдарила з авіації і по Херсонщині. За інформацією облдержадміністрації, під ударом опинився Береслав. На домівки людей ворог скинув 4 керовані авіабомби. Також внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю лікарні та господарські споруди. На щастя, обійшлось без жертв. На Херсонщині через вибухівку, залишену росіянами, загинув тракторист. Як інформує Херсонська ОДА, 61-річний чоловік працював у полі, що поблизу села Новобереслав. Там він натрапив на російську міну, яка здетонувала. На жаль, місцевий житель отримав смертельні поранення. Працівники Державного бюро розслідувань викрили схему ухилення від мобілізації у Запоріжжі. Її організував колишній керівник військкомату. Про це повідомили у прес-службі ДБР. Так, у кардіологічному відділенні міської лікарні швидкої екстреної допомоги ухилянтам видавали підроблені документи про нібито проведення операції. На підставі цього ВЛК ухвалювала, так би мовити, потрібний висновок. Цьому сприяв військом та його підлеглі. Зловмисники встигли надати послуги щонайменше 4 десяткам ухилянтів, а дехто з них встиг оформити різні ступені інвалідності для отримання компенсацій. Тепер ці клієнти мають довести свої, так би мовити, захворювання на повторних ВЛК. Кримінальне провадження відкрили за статтями ухилення від призову на військову службу під час мобілізації та ухилення від військової служби в умовах воєнного стану. Фігурантам загрожує позбавлення волі на 10 років. Служба безпеки затримала 2 російських агентів, які коригували повітряну атаку окупантів на Київ вночі проти 21 вересня. Про це повідомили у прес-службі СБУ. Так, агентами виявилися 2 місцевих жителів, які працювали на головне управління Генштабу Збройних сил РФ. Вони надіслали росіянам координати для удару по столиці. За кожне виконане завдання зловмисники одержували з Росії гроші, які надходили на їхні банківські картки від анонімних платників. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру. Російські агенти перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.
Президент України Володимир Зеленський призначив футболіста і тренера Андрія Шевченка своїм радником. Про це йдеться у тексті указу, опублікованому на сайті глави держави. Зазначимо, Шевченко був професійним футболістом. Після завершення кар'єри зайнявся тренерською діяльністю. Зокрема, був головним тренером національної збірної України. Після початку повномасштабного вторгнення Шевченко став амбасадором фандрейзингової платформи «United 24». І до новин світу. Військово-морські сили Збройних сил Литви передали українським ВМС комплекти радіолокаційного обладнання для спостереження на морі. Про це повідомили в Міністерстві оборони Литви. Ця підтримка посилить можливості України з морського спостереження і допоможе краще зрозуміти ситуацію на морі. Для України, яка спустошена російською війною, ці радіолокаційні пристрої будуть важливими для захисту як її територіальних вод, так і безпеки громадян, сказав міністр національної оборони. В Іраку на весіллі загинуло понад 100 людей, а усе через пожежу, яку спричинив феєрверк. Як повідомляють місцеві ЗМІ, на весіллі було 1000 людей. Коли запустили феєрверк, то він зачепив будівлю і почалася пожежа. Сама будівля була зроблена з легкозаймистих будівельних матеріалів, тому швидко обвалилася. За попередніми даними, уже померло понад 100 людей, ще 150 отримали поранення. На Росії продовжується судилище над українськими воїнами із полку «Азов», які захищали Маріуполь. Як повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, суд розпочався у Ростові-на-Дону 27 вересня. Окупанти хочуть засудити 24 воїна до довічного ув'язнення. Рашисти інкримінують українським героям насильницьке захоплення влади та участь у терористичній організації. Радник мера Маріуполя зазначив, що це пряма та відверта відповідь путінського трусливого режиму на розпочаті слухання у Гаазькому міжнародному кримінальному суді, де опитували викрадених з Маріуполя дітей, яких вдалося повернути. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. Також телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТІВІ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!